Каплиця Матері Божої, мати і брат загиблого героя України Тараса Синюка спорудили у себе на подвір'ї маленький Божий храм. До нього, кажуть, зможуть помолитися усі охочі. Споруджували капличку у пам'ять сина і брата, а також усіх коломиян, що загинули на Сході. На відкриття каплички прийшли родичі, сусіди та просто коломияни, що хотіли віддати шану загиблим героям. Маленький Божий храм встановили в пам'ять Тараса Синюка, героя України, що загинув 3 червня під Краматорськом. Моєму синові і всім, хто загинув, незважаючи на те, які вони там, чи вони рядові, чи вони офіцери, всім, навіть тим нашим майданівцям, які загинули, це в їх честь. Ми всі сюди будемо приходити молитися. 3 тижні тому Максим Синюк, брат Тараса, вирішив спорудити на подвір'ї капличку. Хлопець зробив усе власноруч та за своїм проектом. Таким чином вирішив віддати шану старшому братові, розповідає мама. Коли ж сусіди та друзі дізналися про його задум, взялися допомагати. Загалом на встановлення витратили 25 тисяч гривень. Дуже велику допомогу надав священник, оце Сергій Дмитрук із церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Він дав метану мішалку і також давав дуже слушні по будівництву рекомендації, бо так як мій син будував, ну він вчився там, будував в Києві, а тут наша місцевість, він йому порекомендував там деякі рекомендації по будівництву. І дуже багато ще допомагав нам взагалі, як що ставити, куди. І дуже вдячна ще сусідам, Олійникові. Сусід допомагали, і сім'я Сидорів, які допомагали теж у прибиранні, і сусід Черній, який теж допомагав, багато інструментів давали, і ще й допомагали з деякими матеріалами. Дуже велике їм спасибі. Тарас Синюк, герой України, народився 22 червня 1980 року у Коломиї. Навчався у середній школі номер 6. Після закінчення вступив в Одеський інститут сухопутних військ України на аеромобільний факультет. Навчання закінчив із золотою медаллю і за направленням у званні офіцера розпочав військову службу на посаді командира взводу у 95-й механізованій аеромобільній бригаді, що знаходиться у Житомирі. У 2013 році став уже командиром батальйону цієї бригади. У квітні їх направили в Херсон для участі в антитерористичній операції. Загинув герой України 3 червня у бою під Краматорськом. Терористи напали на колону сил АТО, яка прямувала з Ізюма в Слов'янськ. Здається, що нема більшого горя. Але ми сьогодні біля цього пам'ятника є тому, що це є вже наша історія. Близька, минула, але історія. Історія того, що ми своїх синів, ми своїх дітей гідно виховали. Вони є патріотами своєї землі. Вони є тими, котрі любили свій народ. Вони є тими, котрі вміли віддати своє життя. Як Христос на Голгофі на Христі, так само вони віддали своє життя. Тарас Синюк, Олександр Козолій, Степан Воробець, Сергій Лисенко, Володимир Костюк. Список героїв із Коломиї, що віддали свої молоді життя на Сході. У кожного з них своя історія. І за кожного родичі, друзі чи знайомі зможуть помолитися біля каплички. І щоб люди всі приходили, їх пам'ятали і щоб їм молилися. Освятив капличку єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владика Василь Івасюк. Він зазначив, що українські матері, як і Матір Божа, втрачають своїх синів. Весь наш народ має сьогодні бути єдиним та сильним, аби вигнати окупанта і щоб не гинув цвіт нашої нації. І ми маємо сьогодні багато героїв. І я схиляю голову перед матерями. Дякую вам, матері, за ваших синів. Героям, загиблим на Сході України у 2014 році, таким є напис у підніжжі фігури Матері Божої. Хочеться сподіватися, що до наступного року ця страшна війна таки завершиться перемогою наших героїв і що список загиблих більше не поповнюватиметься новими іменами. А поки помолімося за тих, хто віддав своє життя за нас із вами.